Звичайно, ніхто не буде дивитись, але для вас, мої заучечки, мої 10 людей, яким це дійсно буде, я обіцяю вам, корисно і потрібно, я це знімаю. Отож, подивіться, будь ласка, на екран і скажіть мені, що ви бачите перед собою. Якщо ви сказали, що це натюрморт, ви молодці. Якщо ви сказали, що це квітка в вазі, то ви праві тільки на одну третину. Чому? Річ у тім, що коли художник малює, він не просто переносить зображення з реальності на полотно, він формує зображення. І формує він його через три основні канали. Ці три канали – це композиція, форма і колір, живопис. Уявіть собі, що картина – це пиріг. А композиція, живопис, колір і форма – це як яйця, мука і цукор. Це інгредієнти до пирога. І як би ви не підходили до пирога, не куштували його і не намагалися відтворити, не знаючи інгредієнтів, у вас це просто банально не вийде. Вивчення цих трьох дисциплін окремо, як окремих каналів комунікації, приведе вас до професійного малювання. А коли ви дивитесь відео про те, як малювати око і як малювати сливу чи квітку, то ви намагаєтеся спекти пиріг з піску, як ото в дитячому садочку робили.